Це автоматизований котельний модуль. З 24 жовтня 2021 року він забезпечує теплом Снігурівську загальноосвітню школу номер 1. Працює на спресованих гранулах рослинних відходів. В цьому бункері вміщується їх до 22 тонн. Завантажують пелети раз на місяць. До цього у нас була твердотопливна угольна котельна, от і блок тут знаходиться у нас. Було два котла на вугіллі, прибудоване приміщення в вугільне сховище і опалювали нашими працівниками. Це були кочегари, два сезонних, один постійний, по смінам вони опалювали школу. Зараз встановлений цей котельний блок, модуль, який дає тепло цілодобово. Середня температура в класах школи – 21-22 градуси тепла. Приходжу в школу і в школі дуже тепло. Бо в школі мені одинаково тепло, хорошо. Буває, бабушка, звісно, мене перенаряжає. Ну, а так все хорошо. Ми дуже задоволені. По-перше, виключається людський фактор, виключаються якісь проблеми з закупівлею, зберіганням вугілля, утилізацією шлаку. І я в школу йду, вранці я знаю, розумію, що в школі буде гарантовано тепло, тому що вона працює і вночі, і на вихідні, і температурний режим однаковий. Таку ж систему опалення встановили в жовтні 2021 року у дитячому садочку номер 4. Тут використовують пелети з горіхової шкарлупи. В економічному плані це дуже вигодно. Дуже, ну, якось була загружена у нас завгосп. Тому що, ви ж самі розумієте, кожен день треба було видавати вугілля, дрова треба було пиляти, колоти, то зараз більш нам подобається. Переводити об'єкти соціальної інфраструктури в Снігурівській громаді на альтернативні види опалення почали з 2020 року. Міська лікарня, 5 шкіл та 2 дитячих садочки громади вже користуються таким опаленням. З бюджету нічого не витрачають, говорить Інна Бойко, голова Снігурівської міської ради. Сплачують тільки за тепло. Школи робимо не тільки в місті Снігурівка, а йдемо так, одна школа в місті, одна школа в сільській місцевості. Якщо дитячий садочок в місті, то наступний буде в сільській місцевості. По всім нашим підрахункам, зекономимо десь 500 000 гривень на опаленні. Ми придбаваємо тепло, а обладнання все є інвестор, який ставить ці котли і производить. Це їхнє обладнання. За переробкою рослинних відходів в опалення – майбутнє, говорить експерт з енергетичних питань Володимир Дубов. Це використання місцевих ресурсів. Пелети ж бувають з деревини, відходів деревини. Це не дошки, там відходи. Це опілки, там обрізки там, і так далі. Далі це лушпіння соняшнику, яке викидалось там на сміття. Зараз воно переводиться на пелети. Це зменшення використання природного газу, електроенергії, викопного палива. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.